13 років тому студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк запропонувала відзначати Всесвітній день вишиванки. Тоді на її заклик відгукнулося кілька однокурсників та викладачів. Однак невдовзі свято набуло загальнодержавного значення. Крім того, українська діаспора, а також люди, які просто прагнули підтримати наших земляків, активно почали долучатися до відзначення Дня вишиванки. Кожен 3-4 травня ми відзначаємо це чудове свято, яке покликане показати світу, що українці мають свою самобутню культуру та самобутні традиції. Цікаво, що кожному регіону нашої країни притаманна своя вишивка. Кольори, орнамент, місце розміщення вишивки на одязі, ба навіть щільність ниток відрізняється. І іноді за цими критеріями можна було здогадатися не лише з якого регіону, а й з якого населеного пункту походить власник вишиванки. За орнаментальною композицією і за її кольоровою гамою можна було визначити навіть не тільки регіон історико-етнографічний, так само Боржавські долиняни, навіть з якого села, чи з Довгого, чи з Кушні, чи з Приборжавського і так далі. На це вказували або величина, розміри орнаментальних композицій, які я назвав, наплечні, хвостики, на жабки, або їх кольорова гама окремих частин. Варто додати, що вишиванка була і залишається оберегом його власника. Вишивку закладали певний символізм, їй надавали орнаменти, ці надавали магічної сили, тобто мала захищати людину від проникнення в тіло злих духів. Цікаво, що першими кольорами, які використовували на вишиванках, були чорний, білий і сірий. Нитки були ляні, конопляні та вовняні. Трохи пізніше з'явилися барвники і до цього списку додалися червоний та синій кольори. У нас на Закарпатті перші анілінові барвники, які з'явилися у вільному доступі в продажі, у тих же єврейських корчмах продавалися. Це був кінець 19-го, початок 20-го століття. Це були два кольори – синій і червоний. Тому маємо у вишивці як жіночих, так і чоловічих сорочок початку ХХ століття дуже часто зустрічається двоколірна вишивка. Вже у ХХ столітті асортимент кольорів розширився і вишиванки стали різнобарвними. До речі, барви, якими оздоблювали одяг, залежали від віку власника. Наприклад, неодружена молодь свої сорочки оздоблювала яскравими поліхромними вишивками, а вже заміжня жінка додавала свою вишивку темних кольорів. Традиційно в нас на Закарпатті, це стосується жіночих сорочок, сорочки, які носилися у піст, обов'язково у вишивці на цих сорочках мав бути фіолетовий колір. Така була традиція, зокрема на Хущині, півдні Тячівського району, Яршавському районі. Весільні сорочки, весільні обрядові сорочки, вони як чоловіча, так і жіноча вишивалися традиційно. Мали вишиватися і білим по білому, тобто білими нитками, вся нагрудна частина. Отже, кольором скорботи на Закарпатті вважали фіолетовий, а чорний став таким, зі слів Василя Коцана, вже в радянський час. Цікаво, що Закарпаття вже на початку ХХ століття було в курсі модних тенденцій. На початку ХХ століття масово почали поширювати тут у нас на Закарпатті французькі, італійські журнали, де показували моди, костюми і так далі. І в кожному випуску цього журналу були окремі сторінки відведені, де була розробка схем вишивок. Всі ці, майже переважна більшість цих схем розробок були рослинного характеру. Місцеві жінки перемальовували ці візерунки на тканину і гладдю вишивали на сорочках. До речі, за кількістю вишиванок можна було робити висновки про матеріальне благополуччя родини. Чим їх більше, тим багатша сім'я. Здавалося б, просто вишивана сорочка, а скільки в ній значення і символізму.